Ти що, ти камінь? Да. Такий український сніг. Хто ходив? Лисичка ходила. Це як лисичка ходила. Да, тут лисичка живуть. Лисичка, да? Ну пішли, подивись. Пішли, пішли. Братусь, ти йдеш? Що, класно в Україні? Скажи, яке? Кевін, тред, Берта! Знайшли, до лисиця ходила. Інтересно. До мене прибіг, так? Берта, тред! Кевін! Знайшли лисиця. Да? Хорошо. Кевін, ко мне! Кевін, ко мне бігу. Ось такий мав. Кевін. Кевін. Пішли, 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 пішли. Ось і Берта біжить. Да, це видно, хто куди ходив зараз. Сліди, бачиш? Тепер не тільки ніс работає, а ще й глазо. Кевін, не треба туди йти, в той ліс. Там лисиці живуть. Кевін! Кевін! Іди сюди! Бо ті тебе зараз заведуть охотники. Вони самі в нору не полізуть, а тебе зараз пошлють, бо ти самий менший. Да. Класно? Да? Кевінуш! Ну пішли! Пішли, малий, пішли. Да? Снігу, скажи. І що, малий? І що там цього? Тред пішов, Кевін за тредом пішов, Берта, це такі гончі. Кевін, ти теж гончий. Так, 4 минути гуляємо. Все, бігаємо. Бігаємо 10 минут. Давай, ще 2 минути гуляємо і поїхали.
Берта, камень, ко мне. Вот так. Вот так. Пошли, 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 пошли. Берта, камень. Я пишу. Кевін, ко мне бігу. Іди сюди бігу. Кевін. Кевін хороший, іди сюди. Іди сюди бігу. Іди до мене, я сюди. Іди бігом. Іди бігом, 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 хороший. Берт, ходи, що? Кевін, не йди, треба пішов провіряти. Нори лисичачі, він тут все знає, це всі його нори тут. Він тут не одну лисицю згадав, не йди, воно вам не нужне таке. Ні Берті, ні тобі. Іде? От де, що Берта знайшло. Дальше джунглі. Кивинуля. Там далі джунглі. Вони не нужні. Пішли нас. Пішли, пішли. Хай вони там ті собаки здоров'я. Ой, як ти маленький, ось відтерпився. Ну що там ти знайшов? Білку поймав? А Берта пішла тебе шукати. По сліду. Ось все біжить. Да? Все, в джунглі собаки повели. Пішли. Третичок, Берточка, Кевін. Тут даже так. Ой, Берта. Берта, ты идешь? Берта, ты так скуздаешься, вроде тебе летняя резина. Да? Далеко не розходився. Пішли, малий. Ну пішли ще раз туди сходимо, де ми ходили. Пішли, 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 пішли. Все, вона та собака. Тред! Тред! Пішли! Тред мені не цікаво, тред дорослий, тред вже бачився. Це ці все роді, які діти, да? Діти мої. Особливо правильно. Пішли, кимінеш. Можна їсти, да? Сніг можна їсти. Ну не багат. Давай ще раз пройдемо. Сюди.
все, 10 минут гуляю. Пішли бігом, доганяй, доганяй, доганяй. Кевін! Вертуйся. І що, Бертушка? Да? Побіг. Ось такий. Все, пішли в машину, бо ще замерзли. Ще 10 минут прогуляли, не дожив 11. Да, лисичка ходила. Ходила лисичка. Кевін, стій! Ко мне, Кевін! Малим понравилось, да? Все.